это не буде. Прислухайте. Яким мірилом виміряти те,
що зроблено вашими руками. Давайте зараз заставимо трішки попрацювати нашу уяву. Давайте уявимо собі подумки, зберемо всі докупи, оті початки кукурудзи, які довелось вам за все своє трудове життя перекидати, перебрати і переробити. Гадаю, що було, якби вони зібралися, зібрати їх зараз, то була б, ну, не гора, а вершина, яка вразила б нас усіх своєю величчю. Не змогла б поміститися на територію комбінату. А скільки тон кормів виробили, перекидали і пересушили ваші руки. Майже кожен із вас удостоєний високого звання майстер золоті руки. Я пам'ятаю ваші портрети на дошці пошанення комбінату. Ваші імена майже щоденно називалися в місцевій радіогазеті. Ваші фотознімки не сходили зі шпальт районних, обласних та республіканських представників адміністрації комбінату. І, звичайно, я першому надаю слово людину, яку ви всі добре знаєте, поважаєте, і пропрацювали з ним не один десяток літ, я надаю слово Євгену Григоровичу Бондарю. Будь ласка, Євгене Григоровичу. Шановні добрі люди, я щиро зворушений сьогоднішню зустрічю з вами, як зустрічю із молодими роками. Зворушений тому, що ми багато років, 20, 30 і майже 40, працювали разом. Нам є чим пишатись. Всі ці роки комбінат був на рівні тих задач, які стояли перед ним. Мільйони тонн і кукурудзи, і виробленої продукції, потрібної людям, зроблено вашими руками, руками тих, хто працював з вами. Ви передаєте підприємство з чистою совістю, тому що воно добре відрегульоване, воно економічно прибуткове, хоча деяке його обладнання можна сміло ставити десь в музей. На селищі, яке теж будувалося разом з комбінатом, ми залишалися добрими людьми, сусідами, ставали кумами, родичами, бабушками, дідушками, батьками. Дай Бог, щоб це було і далі, щоб ми жили однією сім'єю. Хотів би сказати, що досвід і мудрість, вона приходить з роками. І то, що сьогодні, наприклад, кілька разів горіли корми, я так собі думаю, когось там не хватало з вас на тому, на тих робочих місцях. Отже, ще раз я хочу вас подякувати за ту працю, за добру, за вашу всіх доброту, побажати вам здоров'я, нових років життя, і щоб ми завжди допомагали один одному в скрутну хвилину. Спасибі. Я надаю слово головному інженеру комбінату. Дорогі наші ветерани, ми сьогодні зібралися в цьому прекрасному залі, щоб поблагодарити вас за ваш самоотверженный труд, за ваші знання, уміння працювати, уміння вчити других працювати, за правильне уміння обслуживати обладнання, на якому ми производили продукцію комбінату, за що комбінат став флагманом
пищевой промышленности на Украине и вообще в то время в бывшем Советском Союзе. Поблагодарить вас за ваших детей, которые сейчас заняли вместо вас рабочие места, места мастеров, специалистов, у которых есть дети, ваши внуки, которые тоже учатся, принимают жизненный опыт от вас, от ваших детей. Растет достойная смена. Достойная смена прекрасных людей, которые, скажем так, будут и дальше традиции, ваши традиции, умножать всячески на комбинате. Комбинат является сейчас крупным предприятием, работает комбинат неплохо. Евгений Григорьевич говорил, что есть оборудование, которое действительно в музей необходимо сдать уже. Действительно это так. Сейчас выполняется большой объем работ по оснащению новым оборудованием комбината. Дело обстоит таким образом, что я думаю, что комбинат будет и в дальнейшем работать. Хотелось бы сказать о ваших детях, которые сейчас работают на комбинате. Я думаю, что недостойная смена ваша. И хотелось бы пожелать вам крепкого здоровья от всей администрации, благополучия, всего самого-самого наилучшего. Будьте здоровы. Я надаю слово главе правкому Чуйко Анатолию Ивановичу. Сегодня, я вже повторююся, на першому вечері, я говорив, ми зібралися з вами о 16 годині, коло першої прохідної. Скільки років ви сюди проходили? Вранці, в обід, ввечері, свята, в будні. Всі прекрасно пам'ятають, що тут в основному знаходяться ветерани цеху старовини. Прекрасно всі знають керівництво комбінату, якою тяжкою працею вдавалося вам переробляти таку кукурудзу, коли привозили її з Волги, там більше 40%, коли вона горіла, коли ми її тут перекидали там транспортерами і так далі. Всі ви пам'ятаєте тяжкі часи, коли не завжди механізми допомагали, коли зачасту працювали лопатами і так далі. Євген Григорович говорив, що горять корми. Це на комбінаті так приймалося всіми жителями селища. Хтось допустив брак в роботі. Може технологічно десь процес порушився, ну все селище знало, що Торговий горить, і таке було. Хоча це були рідкі такі десь новини, там події. З нами ще присутній один колектив, йому найтяжче було працювати з нами, адже всі прекрасно знаєте, це працівники, жителі нашого селища, які стоять на першій, другій прохідній, на прохідній людині і так далі. Ідуть, і коли ви йдуть з роботи, вони стоять на варті і говорять, а що ви там несете в сумках? Вони з доброю посмішкою дивилися, вони все прекрасно розуміли. Тому їм теж я сьогодні не позаздрю їхній праці. Розумієте, час, як співає Ніна Теведюк, рікою пливе. Як би ми не хотіли, життя бере своє. Нині склалися зовсім інші економічні умови. Ви прекрасно розумієте, що більше 400 молодих працівників комбінату, які були без роботи, претендували на робочі місця. Ви ветерани заслужені, які маєте досвід, ще здоров'я і так далі, також претендуєте по законодавству на ці місця. Що б там не було, але все-таки приходиться колись передавати свої професії другим. І кажуть, справжній вчитель той учень, якого перевершив досягнення вчитель. Я думаю, що кожен сидячий з вас тут в залі напевно підготував не одного учня, і ви повинні сьогодні гордитися не за ті гривні жалюгідні, які сьогодні ви отримуєте як пенсіонери, не за щось інше, за те, що ви дійсно працювали чесно, добросовісно і підготували прекрасну зміну.
Той вечір мене критикували за те, що я не назвав ні одного прізвища, ні одної бригади і так далі, ніби голова профтому вже там і не пам'ятає. Я прекрасно розумію. Одні з вас мають медалі, ордени, грамоти, інші якось, може, незаслужено обійшлася трудова слава. Але які критерії можуть от тут бути, щоб всіх нагородити? Я вважаю, що сьогоднішній вечір – це нагорода для ваших колективів, для вас особисто. Як ви там не говорили, що, може, там щось зібрали вас, може, там стіли так накриті. Повірте мені, сьогодні небагато підприємств, де ми могли б в такому полі зібратися. Я затримую увагу ваш час, я вибачаюся. Я хотів би ще раз побажати вам, ви зараз на переломі життя. Ви розумієте, саме найскладніше в житті, коли людина переходить, ну, може, з одної стадії, як сказати, з одної вікової категорії в іншу. Якщо ви вставали ще один ранок, готувалися на роботу і так далі, у вас відпрацювався вже режим. Я хочу, це дуже болісно буде і боротливо вами прийматися. Я хочу, щоб ви завтра, як хто не йде вже на роботу, щоб ви у 6-6 годині піднялися, підняли своїх внуків, підготували до школи, збігли десь по квіти чоловіку чи жінки на сад огород десь принесли, щоб менше якось хворобливо прийшов для вас цей процес адаптації. Повірте мені, що це саме найтяжче в житті, коли людина вважає, що вона щось десь, ну, може, там загубила. Я так не думаю. Я думаю, що ви повноправні члени нашого колективу. І що тут ветерани і Хижні, і Попришко, і Харлам, і моя дорога невістка, дозволю собі сказати, любов передачі, готи присутні і так далі. Всім ветеранам, я не можу по прізвищам сьогодні назвати. Я бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви відчували, що ви являєтесь членом трудового колективу. Ідіть на збори, ідіть на вибори, ідіть про спілковий комітет, ідіть до адміністрації. Я думаю, що так вважаю, що ми завжди підемо на зустріч, ніхто нікому не відмовить. Я думаю, що ми і надалі будемо надавати вам і лікувальні путівки, і путівки вашим онукам, оздоровчі табори, і все, що буде залежати від вас. Підтримки вам, здоров'я вам, вашим сім'ям і самого вам найкращого. Щастя вам! Дорогі ветерани, свої колективи ви прийшли дилетантами. Зараз кожен з вас професор своєї справи. І те, що ви на своїх робочих місцях поки що незамінимі, про це говорив Євген Григорович, та й ми всі. По отих духмяних запахах чуємо, що відсутня рука ветерана на робочих місцях. І сьогодні про це з болем і повагою, і шаною до вас говорять керівники ваших колективів. Шановні керівники колективів, два із вас чоловіки. Якщо по технологічному ланцюжку, я повинна надати зараз слово Станіславу Миколаєвичу. Та серед вас одна жінка. Я не можу їй не надати слово Валентині Васильівні Харлан. Валентина Васильівна, тобі слово. Дорогі товариші, этот зал собрав нас сьогодні тих людей, які родились в суровые довоєнні годы. І годы довоєнні, воєнні, очевидно, заложили каждого из нас ту струнку, которой хватит нам до последних дней нашей жизни. То, что сейчас нас провожает, очевидно, каждый из нас с таким болью в сердце будет уходить, но у каждого из нас есть еще столько энергии и силы, что мы очень быстро адаптируемся, найдем применение в своей жизни. Я, например, не могу смириться с тем на сегодня, пока еще осталось в коллективе, что нет рядом наших газосварщиков, клюевых, ридных братьев, которые столько лет проработали в цехе. И это люди Хриенко Михаил Яковлевич, Дегтярь Иван Семенович, Тихий Иван Андреевич. Да их можно всех 29 человек назвать и не ошибиться, что это люди, которые заслуживают и медали, и ордена по тем временам, когда их нам давали. Но мы здесь сколько раз собирались вот этим составом, особенно сырьевым цехом, сколько пели, сколько было фестивалей, у нас рождались дети,
Мы поздравляли, ходили к памятнику Ленина. Ходили, вспоминали, играли свадьбы, растили детей. Простите. А теперь в расцвете сил еще много из нас, процентов 50, могут, спокойно работали бы, придавали силу комбинату. И что получилось? Надо было как-то немножко не так сразу всех поменять. Надо было сперва оборудование частично как-то поменять, а потом уже ставить молодых. Ведь молодые люди, наши дети, внуки, они не приучены к работе так, как мы жили в суровые годы. И сейчас удержаться на плаву с этим коллективом, тем, кто останется, будет очень и очень трудно, и не один год. Но от администрации цеху комбината я хотела бы выразить такую мысль, чтобы молодым, которые остались, были ближе, роднее, всячески помогали техническим перевооружением, оснащением. Ведь сколько кормовыми руками, простите, что я так выражаюсь, было лопатами пересыпано миллионы тонн корма, сколько было гари нами вдыхано, нашими органами, нашими всеми людьми. Это не по нашей вине, простите, не по расхолаженности. Это просто технически недоработанные участки, которые остаются и на сегодня. И вот мне хочется, чтобы наш запал, который мы по 40 лет, ведь здесь сидят люди, все, которые не менее 35 лет отработали на комбинате, это женщины наши, которые наравне с мужчинами с лопатами ходили в этих складах, на холоде, в морозы. Ничего их не страшило. А теперь разрешите мне в завершении выступления зачитать стихотворение, поздравления нашим ветеранам труда, нашего кормового поэта. Остановитесь, годы, на мгновение. Не торопитесь, некуда спешить. Сегодня мы восславим ветеранов, которые смогли красиво жизнь прожить. Цех кормовой. Сложнее и труднее на комбинате нет, но и роднее нет. Душою приросли, отдав ему по 30, 38, 40 лет. Вот это стаж, видал ли свет, чтоб женщины, мужчины так трудились, самоотверженно и бескорыстно, чтоб процветал родной наш комбинат. Родной, он был родным, а стал чужим. Но сердцу не прикажешь, оно болит и разрывается на части от боли и обиды. Но изменить что-либо уже не в нашей власти. Да, мы уходим, оставляя след, часть жизни, сердца и души. Но кто ответит, где же жизнь, надежда, средства, с которыми могли бы мы дальше жить? Мне микрофон. Валентина Васильевна, зачекай. Валентина Васильевна, Харван. Идите до мене, Валентина Васильевна. Ви знаєте, доки говорила зараз Валентина Васильевна, я подумки прийшла по всіх цехах нашого комбінату. І ніде, в жодному цеху я не знайшла аналогічного прикладу, коли молодий спеціаліст прийшов в цех і на все своє трудове життя зрісся з тим колективом, з тим цехом і серцем, і душею, одержима в роботі. Неспокійна, працьовита і такої ж одержимості і працьовитості вимагала від своїх підлеглих. Я хочу ще сказати, що дуже компетентна, високопрофесійний спеціаліст. Спасибі тобі, Люба. Це тобі. Я надаю слово начальнику цеху сировини Станіславу Миколаївичу Барценко. Що там приготують? В залі зібрались ветерани нашого цеха. Среди них присутствують начальники смен Хижний Петр Афанасьевич, Попрыжка Петр Григорьевич, Басецкая Елена Васильевна. Это люди, которые проработали около 40 лет в цехе. Это были первые помощники и до сих пор являются первыми помощниками начальника цеха. На
ихние плечи всегда возлагались большие задачи, большие обязанности, так как от работы нашего цеха всегда зависела работа нашего комбината. Сердцем нашего цеха является диспетчерская. Среди ветеранов являются Галинов Любовь Федоровна и Зюба Евдокиева. От внимания и опыта, сознательности и ответственности диспетчера зависит работа цеха. Они на протяжении многих лет являлись правой рукой начальника цеха и начальника смены. Поступление зерна на комбинат начинается с сырьевого цеха. Это наша весовая. Там работали наши ветераны Косилова Мария Михайловна, Ломоносова Юлия Юрьевна и Тихоненко Александра Николаевна. Добрые слова я хочу сказать в адрес наших женщин, которые в тяжелые, холодные времена года выполняли тяжелую физическую работу. Многие из них проработали 30 лет. Это Соловьева Валентина Ивановна, Каркук Надежда Михайловна, Пятницкая Екатерина Михайловна, Ефремова Клара Александровна, Козетук Вера Михайловна, Варченко Нина Леонидовна, Филиппова Любовь Андреевна, Ломонос Любовь Ивановна, Балаклеец Александра Антоновна, Бородинова Нина Дмитриевна и Нестеренко Светлана Гавриловна. Особенно хочется отметить работу наших электриков. Это Скакуна Михайловича, Смирнова Юрия Константиновича, Иваченко Адольфа Владимировича. Также нашу механическую службу. Турский Валентин Антонович, Банов Григорий Сидорович, Шевцова Александра Александровича и сварщика Косилова Ивана Николаевича. Опасный физический труд, который выполнял около 30 лет Мартыненко Анатолий Денисович, он систематически постоянно защищал село Сад. Работа и забота о людях лежала на плечах нашей кладовщицы Юлины Львовой Коровой. За чистотой бытовых помещений следила Алексеенко Александра Тимофеевна. Отдельным словом я хочу вспомнить нашего бывшего руководителя Кузьмина Анатолия Петровича, которого с нами нет, но он являлся для многих, так же самое и для меня, учителем и наставником. От всей души огромное сердечное спасибо всем вам за ваш славный труд на благо комбината и на благо цеха. Спасибо. Я надаю слово заместнику начальника Загонову Штефану Анатолию Алексеевичу. Уважаемый Анатолий Петрович, сегодня, в этот праздник, в ваш адрес было сказано много хороших слов. Мне тяжело повторяться, конечно, и повторять те все слова, которые были сказаны в ваш адрес. Я скажу коротко. Разрешите поблагодарить вас за ваш многолетний доблестный труд, пожелать вам и вашим семьям крепкого здоровья и всего самого хорошего. Многих лет хорошей жизни вам. Вот все, что я хотел сказать. Дорогі друзі, завершення трудового життя – це знаменна подія не лише в трудовому колективі, а і, звичайно, в сім'ї. Тож, не випадково сьогодні прийшли привітати рідні і близькі своїх дорогих мам і бабусь. Я надаю слово Денисі Олексіївні, яка прийшла привітати свою маму. Калинюк Любов Федорів. Любі ветерани, я хвилююсь, тому що я приїхала в це селище, в якому виросла, і їжджу в цьому кожен тиждень, буває по кілька разів на тиждень, тому що їжджу до своєї мами в гості, не тільки до мами, до свекрухи. Взагалі ви всі мене знаєте, бо я тут виросла. Бігала в Дніпровську середню школу з кіском і була набагато худіша, ніж зараз. Але роки беруть своє, ми дорослішаємо, ви робите соліднішими, мудрішими. І я, почувши, що мою матусю і всіх вас будуть проважати, ну, як то кажуть, на заслужений відпочинок, ну, хвилююсь, не змогла не звернути на це увагу і не прийти, не привітати вас і мою маму. Слово для вас. Ви ціла епоха в житті комбінату. Сюди ви прийшли молоді, ясноокі, тут щастя зустріли, дітей народили, і тут залишається душ ваших спокій. Це ваша сторінка тут вписана чітко, в скрижалі історії війде вона,
Живіть же щасливо, без болі і горя, і хай не смутить вас років сивина. Сивини від мудрості, від пережитого, адже було всяке на вашому віку. Та ви ж не жалкуєте, тільки радієте, що вибрали долю саме таку. Уклін вам доземний, вдячний, сердечний, спочинок уже заслужили ви всі. Так хай же вам осінь дарунками щедриться, нехай ще лунають у серці пісні. Це слова для вас від душі. А ще я стала вірш для своєї матусі. Моя матусю, все закрила чайко, ти майже 40 років заводу віддала. Зростила нас, твою дочку і сина, тепер твоїх ми дуже два крила. Тут весни і зими пролетіли в вилі, онуки народились, підросли. Тут ти знайомими стежками ходила на завод і влітку, і осени. У колективі люди поважають, вже молодь інколи поради просить, а ведер син дивився, не питає, за обрії весну твою заносить. Матусю рідна, ніжна і єдина, вдячно вклонюсь тобі до ніг, де б не була я, у яких дорогах, а все вертаюся я на твій поріг. Розсідленими кіньми мчаться руки, але ти ще душею молода, нехай же тільки шану й тихий спокій несуть тобі тепер твої літа. Власні вірші прочитала Доленька. Любові Федорівні. Дорогі друзі, вас вітають вихованці дитячого садочка номер 1. Послухайте пісні у їхньому виконанні «Біля калиненьки». Ой,
сказать, похвастаться тем, что я 40 років и працювала на комбинаті, а тільки 20. Я тепер не уявляю, як в нас не буде Балти Галини, Сокорицького Василя, це півбригади нема. Не буде Карла Валентини Васильівни, це півцеху не буде. Не буде наших слюсарів, не буде сварних робітників. Це теж дуже велика втрата для нас, для молоді. Нам дуже буде важко без них. А тепер я прочитаю вам гумарески, про веселе, так сказати. Добре всім знайома пеня, гарна молодиця, запросила на вечерю сусідського гриця. Каже, щоб ніхто ж не бачив, прийдеш, як стемніє. Тричі стукнеш у віконце, я тобі відкрию. Згодом почала вона стола накривати, аби ж було того гриця чим набудувати. Тут з'явились огірочки, ковбаса, яєчня, ще й горілка в дивній пляшці, якась не тутешня. Ось і гриць з'явився. Та й ну, не веди що склянку. Каже, склянка щось мала. Наливай банку. Випив банку, випив другу. І третю, як годився. Після третьої очах почало труїться. Нализався добре гриць. Добряче напився. На очах у молодиці стільця звалився. Добряка ж вона його додала в кроваті. А сама вмостилась рядом. В китайській халаті. Вона і так, і сяк до нього, а він нуль уваги. Бачить, бідна наша пеня, не буде розваги. Та як крикне, що лежиш ти, як ота рубина? Чи не бачиш, що мені потрібен мужчина? Подивився він на годинник, ледь трудеші очі. Де тобі увізьму я у 3 часа ночі? Чоловік говорить жінці, ти склади погоду. Жінка глянула сердито, у таку негоду. Та хороший же хозяїн цю холодну пору пожаліє собаку вигнати із двору. Чоловік змахнув руками, а, пішла в атаку. Хто сказав, щоб ти з собою взяла і собаку? Взимку з бабою своєю розлучився дід. А влітку взяв молодшу, на 17 літ. Люди й кажуть, баба з вами вік свій прожила, то чому ж ви розлучились? Бо вона пропла. Спить вночі і свище носом, виє як труба. А нова, дружина ваша, не хропе хіба? Дід бурчить. Звідки я знаю, чи хробе нова, як вона вночі ніколи вдома не була. Працюю ще вам дам в процесі нашого вечора. Приємного всім апетиту. Thank you.
Шановні